Новини з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. 13 людей загинули, 11 поранені, 9 постраждалих ушпиталили. 5 з них у важкому стані. На Дніпропетровщині була страшна ніч. Ворог двічі обстріляв Нікопольський район з градів. Скерував по житлових кварталах 80 реактивних снарядів. Вдарив свідомо і підступно, коли люди спали. У Марганці ворожа атака забрала життя 12 місцевих жителів. У місті Понівечині 21 багатоповерхівка, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, 2 школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Виведена з ладу лінія електропередач. Кілька тисяч марганчан без світла. Зараз на місці працюють аварійні бригади електриків. Ще одна жінка загинула у своєму вщент розтрощеному будинку в селі Вище Тарасівка Мирівської громади. У Мирівській громаді до 40 снарядів з градів прилетіло по селу Вище Тарасівка. Там загинула 61-річна жінка. Її будинок повністю зруйнований снарядом. Також поранене подружжя, жінка 51 рік госпіталізована, та її чоловік 57 років лікується вдома. У селі пошкоджені 11 приватних будинків, 5 господарчих споруд та автомобіль. Перебиті 2 газоводи. Без газу залишилось до 1000 людей. Фахівці працюють над відновленням газопостачання. Влада та рятувальники вкотре закликають мешканців області не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і берегти себе. Пам'ятайте, ворог підступний, тож почули сирену прожогом в укриття. Дія прийматиме інформацію про пошкоджене окупантами житло українців з 2014 року. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Раніше громадяни подавали дані про завдані їм російською армією збитки, починаючи з 24 лютого 2022 року. Нині це можуть зробити і ті, хто втратив дах над головою від 19 лютого 2014. Нагадаємо, повідомлення можна надіслати самостійно через портал або застосування Стосунок «Дія» в розділі «Пошкоджене майно». Це також можна зробити у ЦНАП чи за допомогою нотаріуса. Оформити заявку треба під час дії воєнного стану або протягом 90 днів з дати його завершення. Далі спеціальна комісія проведе оцінку пошкодженого або зруйнованого майна і ухвалить рішення про надання компенсації. Цими коштами можуть профінансувати як будівництво нового житла, так і ремонтні роботи понівеченого об'єкта. 6660 гривень – таку допомогу можуть отримати українці, які перебувають в окупації або в зоні бойових дій. Міністерство соцполітики України підписало меморандум із французькою організацією, яка й надасть підтримку нашим громадянам. Програма розрахована на 10 тисяч людей. Наразі це стосується мешканців Харківщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини та Донеччини. Щоб отримати виплату, треба подати заявку через платформу «Є-допомога». А ще в дії відтепер можна отримати й довідку про доходи. Скористатися послугою може будь-який громадянин України від 18 років. Про це повідомила прес-служба застосунку. Документ потрібен українцям для оформлення житлової субсидії, отримання кредитів чи віз для в'їзду до інших країн. Алгоритм простий. Виберіть у сервісі період, за який потрібна інформація, та натисніть кнопку «Готово». Після цього запит буде надіслано, а на порталі «Дія» буде вказано його статус. Щоб отримати довідку, людина має бути обов'язково авторизована на порталі. Сповіщення про готовність документа надійде на вашу електронну пошту. Завантажити довідку можна у розділі «Документи» в особистому кабінеті на порталі «Дія». Нагадаємо, інформацію для довідки беруть з Держреєстру фізичних осіб про виплачені доходи та отримані з них податки. Допомога батькам. У Дніпрі з початку року 120 сімей скористались послугою «Муніципальна няня». Це урядова програма, завдяки якій батькам відшкодовують частину зарплати няні, яка доглядає їхніх дітей до 6 років. Компенсація за послугу виплачується у розмірі прожиткового мінімуму на дитину. На сьогодні розмір допомоги – 2100 гривень, а на дитину, яка потребує додаткового догляду – 4200 гривень. Компенсацію можуть отримати родини з 2 дітьми або більше, у яких є дитина, яка потребує додаткового догляду, та особи з інвалідністю першої чи другої групи, які є батьками або опікунами дитини до 3 років.
Для того, щоб отримати таку компенсацію від держави, особа має звернутися до управління соціального захисту населення і надати певний пакет документів. Це, по-перше, заява про надання компенсації послуги муніципальна няня, прикласти до заяви заяву з банку про перерахування коштів із зазначенням рахунка в установі банку, копія договору між заявником послуги «Муніципальна няня» і «Муніципальною няню», де прописуються всі умови взаємодії. Для переселенців проїзд у громадському транспорті безкоштовний. Щоправда, це поки тільки ідея. Відповідну петицію днями створили у Дніпрі. Авторка ініціативи каже, вимушено переміщені українці і без проїзду мають багато витрат. Та чи вдасться їх зменшити, наразі невідомо. Збір підписів триває. Для підтримки петиції попереду 89 днів. Електрогазозварник, електромонтер, оператор поштового зв'язку, контролер-касир та перукар. У Дніпрі стартувало безкоштовне перенавчання для переселенців. Проєкт коштами ООН. Це частина програми з відновлення та розбудови миру. Головна ідея – надати часткові кваліфікації та працевлаштувати тимчасово переміщених громадян на підприємствах міста. Навчатимуть до кінця серпня. Всі заняття у Дніпровському центрі профтехосвіти та Дніпровському центрі професійної освіти. Новий фах вже почали опановувати 76 переселенців, серед учнів і Валерій. Він із Сєвєродонецька, хоче отримати кваліфікацію електрозварювальник. Стали на учет о том, что мы в ВПО, и приходят переселенческие деньги, бо программа от ООН помогала. Папа устроился на работу, я там где подрабатывал. Ну, как-то крутимся, суетимся. Вот я пройду обучение 3 недели, и как бы у меня будет уже какое-то представление об этой профессии. Кожен з цих людей, який сьогодні розпочинає навчання, він буде працевлаштований. Про це вже є домовленості з роботодавцями. Проект включає участь всіх учасників учбового процесу. Це як професійно-технічний заклад, в якому ми сьогодні знаходимося, так роботодавці, так донори. І під егідою Організації Об'єднаних Націй цей проект буде реалізовано. Із оновленим ремонтом у кількох відділеннях у Кам'янському полагодили 2-й та 3-й поверхи міської лікарні, де ставлять на ноги поранених захисників. Утім, аби умови для пацієнтів були ще більш комфортними, а реабілітація ефективною, у медзакладі зараз мають не менш амбітні плани. Що хочуть зробити і як почуваються наші бійці – дивіться в нашому матеріалі. Ще на лікарняному ліжку, але вже потроху всміхається. Ганна у медзакладі серед поранених військових. Відновлюється після контузії, яку отримала на бойових позиціях. Я вже дуже давно там. Тобто це дуже давні поклики моєї душі. Тобто, а зараз, так як війна перейшла на активну фазу, то ми зараз всі там. Я не одна дівчинка, нас багато дівчат. Та на запитання, чи не страшно їй, дівчині, на війні, відповідає. Страшніше, щоб моя дитина не побачила війни. Я не хочу, щоб вона її бачила. Це страшніше, чим побачу я її. Я думаю, все буде добре. Все одно, такий народ, як нас, дуже важко перемогти. Тому що, а тим паче наших жінок злити, це не треба. Я думаю, перемога буде за нами і ніяк по-іншому. Але спершу – одужання. Для цього, розповідають лікарі, тут є все необхідне. У медзакладі коштом міського бюджету тільки-но завершили ремонт на 2-му і 3-му поверхах. А ще завезли ліки та обладнання, яке передали благодійники. Вони постійно допомагають нашим медичним закладам, допомагають місту. Вони вже надали нашому місту допомоги медичну на 16 мільйонів гривень. Цього було 11 поставок медикаментів, обладнання. Це є допомога, без якої я не знаю, як би ми могли в повному об'ємі надавати, допомагати цим пораненим, всім постраждалим. Тому що до цього часу у нас не було такого класу апарату, який би міг, з допомогою якого ми могли би робити рентгенобстеження прямо в палатах. Та щоб пацієнтам було ще комфортніше отримувати допомогу, на цьому медики зупинятися не збираються. Плани мають амбітні. Хочуть доробити ремонт ще й на 1-му та 3-му поверхах лікарні, який не встигли закінчити через велику війну. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.